Сьогодні в онлайн-режимі відбулось засідання Комітету з питань централізованого водопостачання, водовідведення, виробництва тепла та теплопостачання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Основною темою обговорення стала методика 315, яка регулює розподіл обсягів спожитих комунальних послуг серед мешканців багатоквартирних будинків. Цей підхід вже тривалий час викликає критику з боку громадськості. Як зазначає Юрій Шаповалов, з цим питанням до нього часто звертаються підприємці та громадські організації, зокрема ГО «Полтавщина за справедливість». З цього приводу нардеп направив депутатське звернення до віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби, у якому розповів про суть проблеми та виклав бачення громадськості вирішення цього питання. Мої пропозиції отримали підтримку від колег. Сподіваюся, що в міністерстві найближчим часом розроблять нову справедливу методику та застосують її вже в наступному опалювальному сезоні. З урахуванням інтересів підприємців і населення. Йдеться у повідомленні народного депутата України Юрія Шаповалова. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.